Привет, народ! Вчера мы выехали кататься с Боди Романяком. Мы с ним не катались около 5 лет вместе, потому что я получил травму спины, он продолжал кататься, но когда через 3 года я начал кататься, он пошел на работу, поехал, точнее, в Германию. И сейчас вот в Германии он купил себе байк и сказал, что будет кататься. Это очень радует, потому что из старых райдеров никто, кроме Мэла, у нас в городе не остался кататься, а старые райдеры, те, кто катались раньше, они безбашенные, делают все трюки, и Бодя не исключение, он научился там за год или полтора там бэкфлип, тейлвип, фронт почти садил, ну, в общем, быстро прогрессировал, учился крутым трюкам, и вот сейчас мы с ним списались, и вчера мы поехали первый раз кататься, о, блин, видео загрузилось. Я смонтировал видео стритовое, сейчас выкладываю уже на канал. И буду монтировать дальше. В общем, и мы покатались с ним по городу, потому что он только собрал байк, но договорились покататься сегодня на дёртах. И, к сожалению, он вчера упал на спину сразу в первый день. И, ну, болит спина, и поэтому мы не поехали, но надеюсь, мы поедем, расчистим дёрты и будем снимать крутое видео. Все, кто хочет ровно покататься на степапе хотя бы, пишите в личку. Я буду очень рад тем, кто поможет расчистить дёрты. Потому что одному очень трудно. Смотрите видео, как мы катнулись. Привет, народ, я пришел от зубного врача. У меня распухшая губа, даже не чувствовал, что на ней рис. Как поел. В общем, мне дали 8 уколов и полечили 3 зуба сразу. И сейчас я еду с Боди кататься. Уже, блин, я не чувствую, у меня рис вылетает. Просто ничего не чувствую, 8 уколов дали. Уже начал говорить нормально, разговаривать. В общем, мы с Боди едем не с тем, что не приезжает кататься, а с тем, что приедет с другим Боди. Йоу! Привет! Йоу-йоу-йоу! О, кто дай к мене на картелі. Чётко. Что там? Ничего, нормально. У меня предложение поехать на горку на ПДМ. Там лед. Попробуем поддержать? Ну, погнали. Погнали. Так, ми приїхали на горку і тут тільки людей. Ух, тільки дітей. Тут цілий клас, походу. Що, давай станемо в очередь, щоб з нами, перед нами ніхто не їхав. Мало їде, щоб вона одна. Пацьки, дайте приїхати, бо може вдар. Подождете? Просто якось попробую. Подожди, не їдь, не їдь, ей! Що? Подождіть. Що, їдеш? О, їдь вперед, бо я зніму. Давай, по-перше. Не кричи. Давай. О, блядь! Малий живий? Що, сильно збив? Живите? Все добре? О, блядь! Добре? А як ти його збив? Ти не вивів, короче, назад. Нічого не болить, точно? Ні. Дивись следующий раз. Ну нічого страшного, малий просто не бачить, діти вони не дивляться. Я ще попробую трьох, типу, знаєш так? Ще разок. Хочеш пробувати? Давай ще раз. Нормально, давай п'ять. Дивись, щоб не йди, ми ще раз їдемо. Погнали! О, блін, там шкільна розборка. Просто! Тихо, тихо, тихо!
Все, не лізь. Пацани, давайте я вам поможу розібратися. В чому проблема? Я не знаю, він, блядь, підер ліз, заїбав. Що він підер? Ти знаєш, що таке це слово означає? Знаю. Це ж він з пацаном в жопу трахається. Це хіба правда? Ні. Це правда? Ні. Не кидайте, значить, словами. Треба обоснуватися. Якщо ти можеш обоснувати, значить ти піду. Або лох. Ні, не бійтесь, реально, пацани. Бо це галіма тема. Лучше б там покататися разом. Погнать беса. Одним словом, як ти приїхав? Щас побачу ще раз. Я скажу, нормально збив, чувака? Це не я збив, це той. Нормально збив. Подойдіть! Підійдіть там. Марко! Подойдіть! Саша! Добит! Чувак, прикольно. Ти вийшов на щось так, з боку? Треба бути уважним. Що, йдемо, дивись, тут дроп зразу є. Там маленький, не хочеш робити? А хто знімати буде? Я, тебе. Бодя не сняв, я пригаю ще раз. Давай. Все, тепер хай знімай. Але класно, давай. Дивись, що зараз прыгати буду. Ти з'їжджай. Блядь. Ой. Ну то на ютубі можеш подивитися, знаєш, які сайти ютуб є? Знаєш чи ні? Ну, то, коротше... Я просто сняти хочу. Ну вибач, я не буду ще раз для тебе пригати. Все, ми погнали, давай тепер прямо так їдемо. Ходимо. Бля, чуть не впав. Ха-ха! Бодя, 180 давно робив? 180. То я робив 3 роки? Так, давно. 3 роки. Типа тут 2 ступеньки зробиш передо мною на відео? Таке, поворот робив, чисто банька потім. Ого, але майже. Тільки як про чуть-чуть не докрутив, понесли. Ні, мене понесли. Ти чуть-чуть не докрутив. Попробуй ще раз. Можна. Снімо. Попитка номер 2. Або ти мене знімаєш, або я тебе знімаю, або на перегонки, і тоді я знімаю. Так, що там батарея ще є? Давай на перегонки, реально. От не будемо старатися падати, якщо на перегонки, давай. Два, три.
Подрезал. Я победил. Давай, Саня. Да, я же нажал. Не знаю. Я знаю, да. Чуєш? Бой! Така куча! Що, погнали? Не знаю, ці люди буде щось понятно, типу впав чи твердо дуже. Надо попросить, чтобы он нам десь вылет сделал, десь приземку. Давай! Выехал? Блин, нормально едем, на трюки чуть. О, все нормально, давай еще. Макс. Блин, мне ж на голову попало. Можно ехать, в принципе. Поп, поп. Ну, я, бач. Не застигло, да? Сидим, проверим. О. Не хрестить, нормально. Але если я провалюсь, бля, я байк не витягну, если провалюсь. Хрестить? Ну так. А байки не провалились, одна дитя знову. Ох, блин, реально, дай байк хоть образиться. Пробуем сломать? Снимать. Ух, воно ж все, типа, затрусилось. Тонкий слой, реально. Блін, ну що, попробуємо переїхати, але якщо впадемо, це буде капець, бо в мене... Бодь, давай пробуємо переїхати на скоростях. Давай, чес. Коротше, Бодя пробив п'ятку з двох ударів, так? Да? Чи як там, дирку? І Бодя каже, що не поїде, щоб я сам їхав, так? Да? Їдемо так наискос двоє. Ти підеш лівіше, а я? Так підставати хтось буде. Хтось когось? А, ну давай, ладно, я попробую приїхати. Блін, це реально буде хрустіти, я не знаю, чи вертається, чи... Хоча там, блін... О, там мужик, диви, мужик став, чи пацан. О, йде, бач? Але втік. Хрустнуло, значить. Ну, я попробую. Блін, якщо достанеш? Ну, але байк... Байк, в принципі, спливає. Ладно, я попробую. Мені щось стрьомно. Бля, там неизведанный. Там є вода? Там замерзло? Ёб, такий самий кто? Я не думаю, що там буде. Померти зразу. Померти? Це тут ваше велико, то на саму сам же шукаєш. Похуй. Давай. Давай розганяйся, щоб не потонуть. Давай, женем. Ой, блядь! Простить, быстрее! А что ты симулируешь? Ты не доехал? Не стрёмно, когда простить реально.
Він тільки недавно замерз і зараз у нас температура реально десь скільки ноль. Десь наливається. Позавчора тільки десь мороз перший. Є. Пробуємо вибратися на розгонку. Інтересно, чи хто вилізе з нас? Ого. Блін, ти скоро взяв, так? Нафиг, в мене просто ще рука болить. Щучка чи як? Чи на ногах? О, давай на ногах. На колінах, мабуть. В мене на коліники є. Блін, що парнуло. Чим ще можна зайнятися скейт-парку в Рівному? Я предлагаю челлендж зробити на кікері. Просто пригнути з нього. Чи розженемося по цьому снігу, щоб пригнути, давай. Давай, якщо всі розгоняються пригати, то потім треба трюк поставити. Ну так, да, давай трюк. По трюку з кікера це буде. Хоча в мене рука болить, але я можу вон фут. Давай, швидше їдь. О, почти. Бортерн чи ксап? Коротше, ми з Боді катнули по снігу, поробили заноси, поставили по трюку стікера, на який важко розігнатися. Думаю, це вже круто. Класний день. Давай п'ять. О, блядь! Рівненський скейт-парк. З доски. Дуже скользко. Ого, чиркає. Але це головне не впасти, бо зуби тільки стали. Я просто запригувати не хочу, бо знаю, що поскользнусь. А з'їхати просто, щоб прокригом. Надіюсь на те, що мене не перекине через руль, коли цікаво. Дивись, він так. Ну, типа фігня, вроді. Ніколи тут не з'їжджав ще. Запригував сюди. От буде повод цю спробувати. О, нормально. Прикольно. Блін, стрьомно було, така мелочь, знаєш, реально. Коли не побачиш, що хтось зробить, самому страшно, чи реально. Сейчас дизастер, попробуй. А ви на цій багриш, по чому їду взагалі? Куски вдачні. На камері, ні? Блять! Та його нафиг, з камінь спиною впав. Дайте ближе йти. Це самий гор. Просто там мене заштопорило, бо тут не видно, мабуть, все якби краще, де широкі покришки будуть підскакувати. Флеєр давай. Я шучу. Не спихнеться. На бармах сили. Побережеш сили? На бармах то по-любому. Та за ночі сили встановлюються, можеш не переживати. Коротше, головою до потолка достав. Ох, блін, головою. Ну просто вверх видірнув, поняв, і не закрутив. Вдарився головою чи черпнув? Ну, котілком так проїхався, але я не почувствував спочатку. Мені на розгонці, типу, спрали. Потім друга попитка опять, тільки я вже рукою, типу, поняв так головою, і потім зразу рукою черпнув. Блін. А в Львові, походу, ще нижчу переломку зробили. Ну, походу, так, я щось відео дивився. Щось так. Кажуть, до потолка достають. Тобто фронт у нас, по суті, нема де вчитися. Раніше ми катались з Боді
сколько лет назад уже, лет 5, на Боди уехал на заработки в Германию. И теперь, сегодня первый раз, мы за сколько лет опять катнули. И завтра собираемся поехать на дёрты и снять видео. Что, жалеешь? Типа тягаю времена, прошло быстро, что? Да. А что жалеть, типа? В принципе, типа сейчас можно кататься. Нема компании, но... От дивись, я сам от деколи катаюсь, типа пофиг. Раньше було по 10 чоловік, по 20, було весело, всі сочились, мочили, розбивались. Було круто. Типа, якщо зараз такого нема, не значить, що нам не треба кататися. Хороші компанії в Краснодарі, в Барселоні. Так що погнали. Три попытки, пробую. Еду. Бля, я еле выехал. Бля. Бля! Бой, ты живой? Ох, ты жестко поступил. Ты на голову что на спину? Нормально все, или нет? Бля, я чую звук, я был біля забора, я почув звук, як ти ляснув спиной, типа, аж туда. Біля забора, типа. Земля затрусилась. Нормально? Чи ні? Та я опять на ту саму сторону, як тоді, типу, виходить на барму. Все, ще раз. Так, я до кінця хотів слайд. Хоч бачу вже, що не викачу. Ладно, рулим. Не проходить? Ну фігово, ого, диви, камера.